Навчаємо про ліс у лісі. Саме під таким гаслом в Ужгороді проходить дводенний семінар-тренінг з лісової педагогіки в рамках проекту «Ліси для суспільства. Ліси без бар'єрів». Представники лісової галузі, а також педагоги, які працюють із школярами, мали змогу отримати нові знання. Мета заходу – цікаво та в доступній формі привити дітям шкільного віку любов до лісу. Наші вже педагоги, які пройшли певне навчання тижневе в Словаччині, вже приміняють в роботі з дітьми. Ми ж також проводили 3 екскурсії для різних дітей, навіть дітей з вадами слуху, і приміняли оці елементи, щоб діти вчилися про ліс. Під час тренінгу учасники мали нагоду відвідати різні локації, як в аудиторії, так і безпосередньо в лісі. У своїй роботі лектори застосовували елементи ігор, які в подальшому найкраще підходитимуть для шкільної аудиторії, зокрема пізнання лісу за допомогою органів чуття. Ви зараз нас застали в такий дуже цікавий момент, коли ми випробовували, як з 5 органами чуття можна говорити просто про складні речі і, скажімо, визивати у дітей певні емоції і чомусь їх вчити. Це один з прийомів лісової педагогіки, коли з органами чуття ми навчаємося. Як розповіли самі учасники, подібного роду тренінг відвідують вперше. Кажуть, брати в ньому участь – суцільне задоволення. Адже тут можна не тільки дізнатися нові методики навчання, але й застосувати їх на практиці. Оскільки дійсно цей тренінг спрямований на поліпшення або покращення подачі матеріалу учням, зокрема в шкільних лісництв. Нам давали на дотик різного роду, там, наприклад, гілки, шишки, визначити, що це таке. В мішечках давали пощупати, і потім ми повинні були відгадати, що це. Також нам на звук потрібно було відгадати, в нас в таких маленьких колбочках там були різні каші, цвяхи. Оце от по звуку ми повинні були знайти йому пару. Як розповідають організатори, такі семінари-тренінги пройшли також і в інших областях України. Їх проведення стало можливим завдяки фінансовій підтримці Словацької Республіки та Королівства Норвегія.